Вітаю телеглядачів першого міського телеканалу. Продовжуємо наш прямий ефір проєктом «Тема дня». Сьогодні обговорюємо ситуацію з міським транспортом, з електротранспортом, а конкретно навіть скажу з міським тролейбусом. Будемо обговорювати перспективу розвитку цієї галузі, будемо говорити про те, як влаштована ця галузь у Кривому Розі. Це є комунальне підприємство, комуну підпорядковується, як сплачують зарплатні, як працює техніка, яка існує на підприємстві. Це все ми сьогодні будемо обговорювати з директором підприємства, комунальне підприємство «Міський тролейбус» Олександр Приходько в студії. Я вас вітаю, Олександр. Добрий вечір. Окрім тієї загальної теми про міський тролейбус, ми сьогодні поговоримо ще й про конфлікт, який стався саме сьогодні. Це така актуальна тема. Я хочу повідомити вам, що відбувся скандал у тролейбусному депо. Працівники комунального підприємства можуть залишитися без роботи. Принаймні так вони самі і кажуть. Депо номер 1 збирається розформувати. Що буде з робітниками, невідомо. З цього приводу люди зібралися на засідання, де зустрілися з директором комунального підприємства «Міський тролейбус». Дізнатися, що буде далі з депо, людям не вдалося. Керівник компанії, який знаходиться сьогодні в студії, не зміг нічого пояснити. Все розпочалося з бесіди, а закінчилося лайкою. У нас є відеозапис цієї лайки. Олександр, все ж таки я хочу від вас з перших вуст дізнатися причину конфлікту і чому він виник. І ваш коментар вже у прямому ефірі. Ну, мені в понедельник сообщили телефонограммой, подписал которую Савчук Виктор, глава профспилки залезничников, о том, что будут происходить рабочие собрания на территории троллейбусного депо. Уважаемо, что явка ваша необходима. Ни регламента, ни вопросов не было озвучено, хотя сразу же в сетях с помощью экспертов, которые много пишут о работе электротранспорта, прочитал о вопросах, которые возможны. Подготовился и сегодня на 12 часов прибыл на собрание и начал общаться с рабочими. И объяснил ситуацию, раз произошла такая встреча, рассказал о ситуации за 11 месяцев, о планах на будущее, о чем бы хотелось и в прямом эфире сообщить, и жителям. Ну, нашего... Вы приехали, ваша цель поездки відома. Вот вы приехали зі своим... А чому збиралася ця секція людей? Чому прийшла аудиторія? Хто були ці люди? Кого зібрав правком? Правком, знаю, в зале заседаний собрались работники, собрались пресу, которую они пригласили. И до вопросов мы так и не зашли, потому что я на вопросы сказал, установил и попросил, что давайте работать в таком порядке, уточнил, мы проводим профсоюзные сборы, або рабочие собрания коллектива. При этом не услышал внятного ответа и начал общаться с коллективом. По коллективу я понял, что они хотели узнать о всех вопросах и по вопросам заработной платы, и кратенькие отчеты о наших перспективах, потому что, как вы заметили, что основным вопросом является вопрос, что люди могут залишитись так, как це написала профспілка залізничників, люди можуть залишитись без роботи. Я на сьогоднішній день просто можу сказати, що на підприємстві существує проблема з кадрами і є натовп. Незалежно від того, хочемо ми чи не хочемо, люди з підприємства, спеціалісти звільняються, є проблема з водійським составом, постійно на підприємстві з кондукторським составом. И на сегодняшний день особая проблема, конечно же, есть с техническим персоналом. Это, конечно, является вопросом, и этот вопрос нужно как-то решать. Но с каких-то чуток, пліток, звідки взялось їхнє це повідомлення, оголошення без підписів, хто їх розвішував, обвинення в мой адрес, що ми їх каким-то образом знімаємо, уничтожаем, чтобы люди не знали и не пришли для того, чтобы не состоялось боли. С нашей стороны никаких
проявлений в этом не было. И поэтому я приехал и общался с людьми. После того, как меня несколько раз перебили, и люди сделали им замечание, что дайте руководителю сказать, я в ответ услышал от члена профсоюза Сенчука, он заступник головы, что вы тут находитесь как не директор, и потом, в конце концов, перешел на выражение, называю это мягко, и после чего я увидел, что люди начали подниматься, выходить, ну и, конечно же, в этой обстановке, это самое, мне пришлось просто выйти в коридор, ко мне подошла пресса, подошли работники, которым я сказал, что я готов разговаривать, так как мне сообщили, что собрание было по телефонограмме по инициативной группы. Давайте встречаться, мы завтра встречаемся и будем дальше обсуждать, на все вопросы отвечать. У нас є запис тієї самої розмови, тієї самої лайки. Я хочу, щоб ви бачили її трішечки з іншого ракурсу, з ракурсу ваших очей. Я хочу, щоб ви подивились з ракурсу наших відеокамер. Я так зрозумів, що ви не очікували такої реакції і трошечки були здивовані, і навіть так точно не пам'ятаєте. Це було буквально секунду. Давайте передивимось разом з телеглядачами. А після, нагадаю, що можна приєднатися до нашої розмови, наш номер телефону. Фону ви бачите на своїх екранах. Отже, дивимося сюжет. Розумієте, це була спланована акція. Буде. У нас є питання, дуже гострі питання, дуже важливі. Нас колектив попросив, пан директор, вони правильно розрахували, що він прийде, побалакає, вибачте, не про що. Я вибачаюсь, можливо, вам і цікаво, але все це ви можете слухати на Рудані приблизно раз в тиждень. От зараз почуєте, да, почуєте, як ви забезпечуєте, а мене спросять, як я захищаю людей. А ви будете відповідати на питання, як ви забезпечуєте водія, слесаря. Хотят сделать реструктуризацию нашего участка Раковата. То есть нас разогнать, рассоединить, половину троллейбуса разогнать на один участок, на собственную базу, какой на севок. Мы хотели, чтобы он нам ответил на этот вопрос. С чем это связано? Все ж таки повернусь до запитання. От останній коментар вашого колеги, вашого співробітника. Це працівник профкому, так я розумію. Дайте відповідь коротку на його коментар. Це працівник, в останньому сюжеті це був працівник підприємства, водитель Володимир Кахана. Лично цього чоловіка я знаю, він працює дуже давно. Звідки взялося, я говорю, на рівні сплетень. Согласно закону, при реорганизации, что за собой влечет ликвидация троллейбусного депо, о чем говорят работники, согласно закону, я должен за 3 месяца поведомить профспилки и за 2 месяца предупредить потом, согласовав все вопросы, предупредить работников предприятия о грядущей. Скажіть, будь ласка, у таких у нас промислове місто, і в принципі спілкування з лайкою під час обговорення якоїсь оперативної роботи на оперативках, ну для деяких підприємств, ну в принципі є нормою. Чи є нормою таке спілкування для вашого підприємства, виходячи з аудиторії, яка в ньому працює? Я директором на підприємстві працюю вже 11-й рік. Я впервые увидел и услышал то, что произошло, все принципы и конференции, и собрания, которые проходят в трудовых коллективах, они проходили жваво, с обговорениями, но до такого еще не доходило. Хотя мы встречаемся, в частности, администрация, специалисты, когда приходят члены независимого профсоюза, за запитом, за зверненням, это и бухгалтерия, и расчетный отдел, и экономисты, когда работаем в подготовке коллективного договора, они вносят пропозиции, но они приходят к специалистам, вваливаются в кабинеты, оскорбляют. И последний случай, который произошел на 24-й тяговой подстанции, также дошло до потасовки с начальником района.
Я как руководитель это знаю, мне об этом, о каждом происшествии ЧП, независимо, то ли это остановился по какой-то причине троллейбус в линии, задержка его, там, контакт, обрыв контактного провода или пропало напряжение в линии, точно так же об этом не оперативно начальники района согласно інструкції доклад. Наша розмова з вами може стосуватися і буде цікаво багатьом людям, тому що я був здивований, але на підприємстві міський тролейбус, комунальному підприємстві, працює більше тисячі людей. До я тисячі. Я хочу, щоб ви розказали, як влаштовано підприємство. Воно складається з трьох частин. Є три підрозділи, які знаходяться один на Севгоку, на Рокуваті, тобто там на 44-му, одне депо, і одне депо на автовокзалі. Як влаштована робота, скільки працівників працює на кожному з цих об'єктів, ну і скільки загально машин, тому що люди в Кривому Розі ж бачать лише тролейбуси, і вони сприймають це як підприємство. А насправді там у гаражі працює багато людей, які ремонтують, готують, стежать за електрикою напругою і тому іншу. Як це все працює насправді? Так, да, я хочу відмітити, що дійсно наше підприємство, воно працює в замкнутому циклі круглосуточно. Последний троллейбус заезжает после 12 ночи, в 4 часа утра выезжают первые дежурные графики с трех точек базирования троллейбусов. Предприятие очень сложное, состоит из двух депо. Депо номер один из двух участков, Раковата и Севок. Также на предприятии есть структурное подразделение службы энергохозяйства, в состав которого входят два района контактной сети, два района тяговых подстанций. Предприятием энергоснабжения обеспечивает 22 тяговых подстанций. И хочу также проинформировать пассажиров, жителей, об этом сегодня говорил и на собрании, о том, что с 1 декабря изменена структура предприятия с введением нового подразделения, автотранспортного подразделения. Мы произвели закупку. Мы в декабре ждем поступления 11 автобусов. И в прошлом году... Ці МАЗи, які зайдуть до Кривого Рогу, будуть тепер у вашому підприємстві працювати? Будуть в нашому підприємстві. І для цього було створений автотранспортний підрозділ. Розроблений штатний розклад для спеціалістів, водіїв, кондукторів, касирів, диспетчерів. І тому зараз ми почали з підбору кадрів водительського. А скільки там буде людей працювати саме на автобусах? Штатний розклад розрахований на 80 чоловік. Я не можу не запитати про зарплатню, тому що це була ще однією темою розмови. Зараз дуже важкий фінансовий час, і люди часто скаржаться на зарплатню. Хочу спитати у вас, яку зарплатню отримують ваші робітники, чи отримують її вчасно, і чи є у вас проблема в кадрах? Средняя заработная плата на предприятии по водителям составляет на сегодня порядка 6-7 тысяч гривен, 5-6 тысяч гривен по ремонтникам и 3,5-4 тысячи гривен по кондукторському составу. У нас тут в сюжеті ви давали коментар, той сюжет, який буде виходити у новинах, що підвищили зарплатню нещодавно, у 2018 році вона ще підвищиться. Да. Розкажіть детально про це. Я би хотів, да, відмітити і сказати, що на наше обращення нам були виділені гроші, порядка 7,5 мільйонів. І поетапно, переходя з угоди на угоди, ми подняли заработную плату до 10% в сентябре, до 10% в октябре, и в ноябре месяце мы еще увеличили размеры, внеся изменения в коллективный договор, в положение по премированию, увеличили также премии ремонтникам и водителям. С кадрами есть проблемы? С кадрами есть проблема. Я бы хотел остановиться еще на том, что предприятие не только сложное по своей структуре и обеспечивает весь город, закрывая его 25 новыми маршрутами. На предприятии также выполняются те работы, которые мы начали с 2013 года,
И сегодня не секрет, и все видят, наши горожане, мы уже порядка 45% подвижного состава, на балансе их 78%. С 2013 года произвели капитально відновлювальний ремонт. С нуля ремонтировали тролейбусы. У нас є телефонний дзвіночок. Я хочу, щоб долучився наш телеглядач. У нас такий інтерактивний зв'язок. Добрий вечір, як вас звуть? Здравствуйте, добрый вечер, добрый вечер. Я несколько раз звонила диспетчеру, вот, допустим, еду на работу, она говорит, вот тролейбус поломался там. Скажите, будь ласка, вы є працівником чи пасажиром міського тролейбусу? Я пассажир. И отже, коротко ваше запитання. Я просто хочу, чтобы утром, если расписание... Сделали через полчаса, допустим, троллейбуса или автобуса этого, как он там правильно называется, чтобы он ходил именно утром. Скажите, будь ласка, за який саме маршрут ви кажете, звідки? За 24-й. На якій зупинці у вас виникає проблема? У нас сільпо автобус, там на сільпо, вечірній бульвар. Я зрозумів, між вечірнім та першим східним. Є такі дзвінки. Дякую вам за дзвінок, будь ласка, прокоментуйте. Є дзвінки, є обращення, і, звісно ж, коли вже на маршрут ми випустили 5 тролейбусів і продлили цей маршрут, теж по пожеланням жителів міста, від Червоної до площі Освобождення, сохранив інтервал 30-35 минут, ну, у нас є проблема, і у нас на сьогоднішній день ні одної резервної машини з дизель-генератором, яку ми можемо поставити на маршрут восточний. Но также хотел проінформувати, що в декабрі цього року ми ще випускаємо два тролейбуса, переоборудованих и модернизированных под работу дизель-генератора, и один троллейбус обычный, и это как бы в программе этого города. 6 троллейбусов мы уже отремонтировали, сдадим еще 3 троллейбуса, и в среднем вот так ежегодно, начиная с 2015 года, мы по 9 троллейбусов ремонтируем. Що ж, дякую. Не встигли поговорити на всі питання, але на основні ви дали відповідь. Нагадаю, в студії у нас був директор комунального підприємства «Міський тролейбус». І говорили сьогодні про те, як працює підприємство, з яких частин воно складається. Ну і, звісно ж, про конфлікт, який стався сьогодні на підприємстві. Дякую, що були з нами, дякую, що дивились. Не забувайте про те, що наша програма є інтерактивною. Обов'язково дзвоніть нам в ефір і задавайте запитання нашим гостям. На цьому ставимо крапку. До побачення. Не нравится его состояние троллейбусов, во-первых. Интервал движения очень большой. Ну и остановки не оборудованные. Так вот это все вроде. Ну, я на троллейбусах не езжу, но мне кажется, было бы лучше сделать их чуть-чуть красивее, может быть, поудобней. Ну, Wi-Fi тоже был бы неплохо, конечно. Ну, последнее время, конечно, довольны. Сейчас сделали много для того, чтобы троллейбусы похожи были на троллейбусы. Не на кучу железа, а на троллейбусы похожи. Ну, их не хватает, мало, очень мало их. И богато было бы все хорошо.